Ніхто з нас тоді не міг подумати, що у 21 столітті українці знову будуть проливати кров за те, щоб бути господарями на власній землі. І хоронитимуть своїх синів, чоловіків, братів, рідних, близьких і зовсім незнайомих патріотів України, які загинули на Майдані, а згодом і на сході країни. Всі вони герої. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Карабан Артем закінчив 9 В-клас у 2008 році. Старший солдат окремої Михаїл Зорин 51-ї бригади. Життя Артема миттєво згасло у запеклому бою під Сеур Могилою на Донеччині. Йому було лише 21. Я Максим, закінчив 9 А-клас у 2006 році. Служив на контрактному 80-й місці аеромобільній бригаді. Життя Максима забрало ворогів бойових дій на Луганщині. Ми пішли виконати свій військовий обов'язок. Вони не сховалися за спину. За спину своїх сусідів. Вони пішли захистити. Захистити в першу чергу свою родину. Вони виконали свій обов'язок. Подякую. Подай, Господи, почним рабам Твоїм, Артему, Максиму і Сергію, і сотвори їх вічною пам'ять.